У цьому відео пройдемось центром Одеси. Побачимо, як вона відновлюється після тяжкого минулого тижня. Як виглядають зараз зруйновані будівлі. Виглядає жахливо. Всім привіт! Сьогодні приїхала в Одесу. Тут була на роботі, ну, по справам їздила. І вирішила стати в центрі і пройтися, глянути, як відновлюється місто після пекельного тижня минулого. З маршрутки вийшла біля Гурсаду. Це спокійне місце, дуже полюбляють одесити. Вони тут відпочивають. І коли йдеш по парку, зовсім не відчувається, що тут зовсім недавно відбувалися якісь страшні події поряд. Здається, що нічого не відбувається, і місто живе мирним життям. Мандруючи вулицями Одеси, починаєш відчувати її дух. Це місто, розташоване на березі Чорного моря, вражає своєю архітектурою, своєю самобутністю. І в голову не вкладається, як можна знищувати таку красу. А тим часом ми підходимо до оперного театру. Біля нього бачу екскурсійні машини, які запрошують людей на екскурсії. Слава Богу, з оперним все добре, дай Бог, щоб так і було. Тут, як завжди, квітнуть троянди, але тільки в цей день чомусь не працював фонтан. А я прямую далі. Ну, яка ж вона прекрасна, наша Одеса. Просто око не відвести. Ну, а тут ми вже починаємо бачити наслідки прильотів по Одесі, які були минулого тижня. Да, виглядає жахливо. Це був просто будинок, в якому жили люди. Бачу, що досі розгрібають завали. Як ви чуєте, що серед дня лунає повітряна тривога і на нас знову летять ракети. Ось такі прекрасні пам'ятки архітектури стоять з вибитими вікнами. Одеський будинок вчених. Стоїть без вікон. Вже все скло поприбирали. Тут повилітали вікна. Вибиті вікна тимчасово закривають фанерою. Все скло вже прибрали. Звісно, дуже-дуже боляче на це дивитися, на ці руйнування, на те, що вибиті вікна в будинках і в таких пам'ятках архітектури. Ну, війна, вона нам кожен божий день приносить біль. Ми, як справжні українці, тримаємось, але дуже сумно. Ніхто не знає, що чекати нам. Так, вирішила познімати, щоб ви побачили, що місто живе, ну, начебто як з звичайним життям. Люди ходять, гуляють, працюють і фонтани, тільки біля оперного театру не працював фонтан. І так, люди, чесно кажучи, сумні. Музики ніде не чутно, щоб грала. Кафешки працюють, але людей небагато сидить в них. Я не знаю, може багато людей зараз повиїжджало з Одеси. Ну,
ось така зараз обстановка на даний час тут. Дерипасівська чомусь зовсім порожня. Боже, ну як же ж тут гарно, просто не відвести очей. Підходжу до Спасо-Преображенської церкви. Я не знаю, може ця церква взяла удар на себе, щоб спасти людей у житлових будинках. Сміття вже поприбирали на кучі, фанерою позакривали вибиті вікна. Вон як кришу попідіймало залізо прямо вверх. Але нічого не зупинить вірян, і прямо у цей час у соборі йшла служба. Дивлячись на будинки закритими фанерою, навіть і не скажеш, що тут відбувалося щось страшне. Але те, що не встигли закрити, виглядає ось так. Тяжко дивитись на зруйновані будинки, а ще тяжче розуміти, що кожного дня гинуть люди, а світ просто за цим спостерігає. Бажаю нам витримати все та стати ще кращими всім ворогам на зло. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!